Верховна Рада ухвалила закон про внутрішньо переміщених осіб. Документ, зокрема, затверджує процедуру отримання грошової допомоги. Нагадаємо, раніше уряд ухвалив рішення про тимчасову фінансову підтримку для людей, які виїхали із зони бойових дій. Більше про роботу позачергового засідання дізнаємося в Ірини Романової. Вона продовжує відстежувати події в Раді. Іро, доброго дня ще раз і вам слово. Олексію, ну я думаю, що погроза спікера надрукувати прізвища депутатів-прогульників у газеті «Голос України» все-таки подіяла, тому що півдні депутати активізувалися і почали нарешті голосувати. Два соціальні законопроекти, за які вони першими проголосували, це була програма по боротьбі зі СНІДом, а також виділення грошей на закупівлю вакцин проти туберкульозу. Потім, після цього, вони приступили до розгляду закону про внутрішньо переміщених осіб. Цей закон дозволяє переселенцям з Донбасу отримувати щомісячну допомогу у розмірі 884 гривні для працездатних осіб і 440 для непрацездатних, але найбільше 2400 в місяць на родину. Правда, це за умови, якщо ці переселенці будуть зареєстровані у центрі зайнятості. Допомогу цю вони будуть отримувати півроку. Якщо говорити про масштаби країни, то для державного бюджету це досить солідна цифра. Це майже 2 мільярди гривень на півроку. І прем'єр, який приїхав підтримати цей законопроект у Раду, попередив, що можливості державного бюджету обмежені. Ми зараз бачимо тенденцію, що після прийняття відповідного рішення уряду і про забезпечення додаткових виплат зразу йдуть неймовірні темпи росту реєстрації. У нас сталося так, що на минулому тижні за 3 дні плюс 6%. Обсяг фінансування здійснюється і визначається Кабінетом міністрів України. Те, що зберемо, те роздамо. Те, чого немає, нема чого обіцяти і брекати людям. Ну, власне, з другої спроби за цей закон депутати таки проголосували, а потім взялися за закон про спадщину. Він спрощує процедуру успадкування, зокрема, для людей, які мешкають в сільській місцевості. Тобто тепер вони зможуть оформити спадщину не лише через у приватних нотаріусів, але навіть в сільраді. Ну, зрозуміло, що цей закон депутати також проголосували і потихеньку почали розходитися із залу. Тому, власне, два законопроекти виборчі, заради яких і скликалося сьогоднішнє засідання, так і не були включені в порядок денний, хоча спікер 4 рази намагався це зробити, необхідної кількості голосів уже не було. І так само не проголосували депутати сьогодні, навіть не включили в порядок денний законопроект, ініційований командирами батальйонів, про заборону російських серіалів на українських телеканалах. Ну, оскільки голосів не вистачало, Олександр Турчинов оголосив сесійне засідання закритим. І чи будуть ще депутати збиратися до виборів до 26 жовтня, на сьогодні сказати складно. Олексію. Дякую, Ірино. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією з Верховної Ради була Ірина Романова з останніми новинами з парламенту.